Тіло 80-річного пенсіонера виявили його сусіди, які у вівторок близько 9-ї години ранку прийшли до нього додому. Кажуть, чоловік не з'являвся на вулиці з 17 лютого, тож вирішили перевірити, чи все гаразд. А побачили тіло без голови, рук і внутрішніх органів. Побачив там труп, кров, там, коротше, ну, згідно, видно, красно. Ми зайшли там, коротше, і труп, ботинки, штани. А тут одна шкурка стоїть. І що? Що сталося, точно ніхто не знає, адже сусіди нічого не чули і не бачили. Але підозрюють, що чоловіка могли з'їсти власні свині. Селяни кажуть, останнім часом пенсіонер хворів, тож припускають, він міг знепритомніти і впасти на подвір'ї. Після чого тіло пошматували зголоднілі тварини, адже він тримав 5 віслобрюхих свиней. Він, мабуть, стояло плохо йому, упав на городі. Він не дав їм нічого. Или, допустим, вони голодні, прогулялися і напали на нього. Бог його знає. Після смерті господаря свині, яких сусіди підозрюють у скоєному, бігають усюди. На вулиці серед перехожих, на дорогах, забігають до інших дворів. Селяни кажуть, до села приїжджали родичі загиблого та залишили все, як є. Люди ж після того, що сталося, тварин бояться і вимагають, аби їх знищили. Куча дітей тут, маленьких. Несовершеннолетніх, там 3 роки, 4 роки ходять по вулиці. Ці свині бігають везде, в окружності. Можуть напасти на дитину. Хочемо, щоб їх вистрілили, цих свиней. Тому що вони вже зрослі, їм по 6, по 7 років. У сільраді кажуть, зі свинями нічого робити не збираються, бо не мають права. Це часта собственність. Ви ж розумієте, що по закону ми не маємо права забрати свиней у кого би то ні було, ходять вони чи не ходять. По-перше, це травоядне животне. Вони повинні ходити. Ну, а наскільки він там їх пускав, я не знаю. За фактом події порушено кримінальну справу за статтею 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство з поміткою «нещасний випадок». Обставини загибелі та остаточна причина смерті пенсіонера встановлюються. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини.